Слава Богу, браті і сестри, за чудовий, прекрасний семінар, який ми проводимо. Дякуємо Богу за таку можливість. Цей місяць у нас місяць любові, тому ми будемо вчитися поваги один до одного, вчитися гарних, добрих відношень. І я всім дякую за служіння, дякую Господу за кожного диакона, кожного пастора району, кожного пастора регіону, пастора помісної церкви, левіта, дитячого, чи підліткового служіння, чи молодіжного. Бог хай благословить вас, Бог хай вас дасть. Хочу сказати, що ми скоро будемо переходити знову на три потоки, будемо робити... У нас вже практично зроблена реформа центрального служіння. У нас поміняються центральні служіння в якісну сторону. В якісну сторону. І це буде дуже величезним благословенням. Тому цей рік, я вірю, що він буде благословенним. Ми, браті, сестри, прорвемось із коронавірусу, із всіх локдаунів. Прорвемось, Бог благословить нас. Сьогодні про... найрідніше і найболючіше. Сьогодні про рай і про пекло. Хто скаже, про що це? Це про сім'ю. Це про сім'ю. Те, що і засмучує, і те, що радує. І тому тема проповіді – вся правда про шлюб. Вся правда про шлюб. Вся правда про шлюб. І так, 5 запитань про шлюб. 5 запитань ми розберемо сьогодні з вами, таких актуальних, які найбільше мені задають, найбільше я зустрічав за весь час свого служіння, таких 5 головних питань. Перше питання – як зберегти шлюб від розлучення? Це для тих, хто скаже, це для кого це? Для кого це зараз? Для тих, хто в шлюбі, так? Для тих, хто в шлюбі. 19 розділ Матвія, ми читаємо, 6 вірш. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, що написано далі? Людина хай не розлучає. Що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Ви знаєте, я вже говорив це, коли були питання-відповіді позаминулої неділі, що головна причина тому, чому я ніколи не думав про розлучення, це те, що я визнав шлюб божественним, святим. Що я визнав шлюб, що, що мене вінчав не просто пастир, мене вінчав Бог. І з'єднував мене Бог по слову Господньому. І тому я розумів завжди, що якщо мені треба це питання підняти, то я повинен це підняти питання з Богом. Це питання не до моєї дружини, це питання моє і Бога. І тому ніколи цих питань в моєму житті не було. Я знаю, що є люди, які так легко розлучаються, навіть християни, але люди не розуміють того, що... Те, що сказав Бог, людина хай не розлучає. Це в тому числі ніхто з людей посторонніх, в тому числі батько, мама, і в тому числі і сам чоловік, і, сам дружина, і сама дружина. Ніхто з людей не повинен впливати на розлучення. І як я вже сказав, що якщо ти розлучаєшся, треба визнати розлучення, ти розлучаєшся з Богом. Тому що Бог поєднує, поєднувалося в Бозі, у Господі поєднувалося. Це з'єднував Господь. Він був там третім. І тому треба розлучатися з Богом. Ви знаєте, ви скажете, але ж є причини законні. Да, є 3 причини, коли християнин може законно розлучитися. Перша причина – це смерть одної сторони. Зрозуміло, що можна другий раз женитися, виходити заміж і так далі. Друга причина, коли одна сторона зраджує. Це доказано, це є факт, вона зраджує, тому інша сторона має право на розлучення. От. Ну і третя причина, це коли одна сторона невіруюча, і вона залишає чи покидає брата чи сестру. Так же написано, то брат і сестра в таких випадках не зв'язані. І ви скажете,
Я думаю, що ви сидите і думаєте, а що робити, коли чоловік п'є, б'є, коли чоловік не приносить зовсім грошей, коли чоловік або дружина так само, чи ще хтось. Що робити в цих ситуаціях? Браття і сестри, для цього є церковна рада. Чи можуть бути виключення з правил? Можуть. Але тоді це рішення повинен прийняти не чоловік, не дружина, а церковна рада. Якщо дійсно церковна рада визнає, я знаю, що такі випадки, я вибачаю, що я говорю це за кафедрою, браті і сестри, це не коронавірус, я кашляю, це так просто. Я як стою на проповідь, завжди кашляю, це вже 20 років. І, знаєте, я знаю, такі випадки були, різні ситуації були. Наприклад, я пам'ятаю, мій дід колись розказував, що поженилися одні люди, через 10 років вияснилось, що він як чоловік, взагалі він не може жити як чоловік, і вони як чоловік і жінка ніколи не жили. І церковна рада прийняла рішення, що їх можна розлучити. Тому що у них не було насправді вінчання, фізичного вінчання. І так далі. Бо багато інших випадків. Написано, що бійці Царства Боже не наслідують. Тобто, якщо людина б'є, то це людина невіруюча. Треба до нього відноситися, як до невіруючої людини. Не, віруюча людина не може бити іншу. Чи може, браті і сестри? Може чи ні? Не може. Звичайно, не може бити. Жінку, чоловік не може бити. Якщо він є невіруючий. Хай він буде в статусі пастора, єпіскопа, папи римського. Якщо він б'є свою дружину, він невіруючий. Царства Божого не наслідує. Тому до нього правила невіруючої сторони. Тому, браті і сестри, потрібно звертатися до церковної ради. І церковна рада може дати такий дозвіл, наприклад, рік пожити окремо. Для того, щоб зрозуміти себе, зрозуміти один одного. Але ще раз кажу, що людина сама, ось що в Біблії написано, щоб ми зрозуміли, людина не може розлучити. Но церковна рада, як колективний орган, має право. Розумієте чи ні? Але людина сама не може, ні чоловік, ні жінка, ніхто. Тому, браті і сестри, не все так страшно, як ми собі думаємо, що в церкві як прийшов, як попав в цей омут, ніколи з нього не вийдеш. Браті і сестри, як мінімум до смерті, після смерті вільний, в небі не буде вже не заможем, не жнатих, все буде нормально. Тому дочекайся смерті, дорогенькі мій, дочекайся, будеш вільний, будеш радіти Господу в царстві Господнім. Господньому. Алілуя, алілуя. Ви знаєте, я багато мав бесід, коли розлучалися. Мене немає якоїсь там ненависті чи ще чогось до тих, хто розлучається, чи ще що-небудь. Я просто говорю Слово Боже. В Біблії написано, що Бог з'єднував, то хай людина не розлучає. Тобто одна особа не може вплинути на розлучення. Це повинно бути в будь-якому випадку рішення церковної ради. І мені кажуть, часу причину мені таку, от більшості, ми різні. Мені кажуть, я одна пара говорить, ми хочемо розлучитися, бо ми настільки різні, що у нас немає нічого спільного. Браття, сестри, алілуя, якщо ви різні. Значить, ви щасливі, якщо ви різні. Це слава Господу. Якби були однаково, ви не просто розлучилися, ви на другий день чи на третій вбили б один одного, якби були однакові. От. Або вмерли від нудьги. От. Тому я, наприклад, щоб ви знали, якби ви знали, наскільки ми різні з моєю дружиною. Ми просто як плюс і мінус. Наприклад, мені завжди холодно, моїй дружині завжди жарко. Послухайте, вона любить одну їжу, я люблю другу їжу. Вона любить одне щось дивитися, я друге. Вона любить квіти і посуду. Я, якби жив сам, в мене була б одна ложка, одна вилка, одна чашка. У мене ніколи не було більше, як дві ложки. Ми настільки різні, але знаєте, що в нас спільне? У нас є спільний Бог, який нас з'єднував. Бог, який нас вінчав. Тому Він нас спільний. І оця спільність Бога більша за нашу різність. І я скажу вам, цікавіше жити з тою людиною, яка різна, не така, як ти. Це прекрасно, це чудово, це алілуя, це слава Господу. Ви один одного доповняєте. І тому це не є причина, якщо ми різні. Це благословіння. Хай Бог благословить нас. Хай Бог благословить нас. Друге. Як вийти заміж щасливо? Це для кого, хто скаже? Для сестер. Браття, можете поки почитати Біблію. Як вийти заміж щасливо? Луки читаємо.
Луки 1, 26, 30. Луки 1, 26, 30. Як вийти заміж щасливо? 1, 26, 30. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом. До діви, зарученої чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида і ім'ям діви Марія. І прийшовши до неї, сказав: «Врадій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів, міркувала, що це б значило за привітання. То ангел сказав: «Не бійся, бо ти знайшла благодать у Бога». Ти знайшла благодать у Бога. І так, браття, сестри, як вийти заміж щасливо? Хочу зазначити, що б ми не робили, що б ми не казали, але перше повинна бути реклама. Сестри, треба вміти себе що? Подати. Треба вміти себе подати. Не тільки вміти себе подати, треба знати, де себе подати. Якщо ти збираєшся на жіночому клубі, послухай, то там ти собі чоловіка не знайдеш, на жіночому клубі, на жіночому служінні. І на служінні, кому за 70, ти не знайдеш там собі чоловіка. Тому якщо ти хочеш вийти заміж, перш за все, реклама – двигун торгівлі. Тому, якщо ти хочеш вийти заміж, треба себе вміти подавати. Треба участвувати там, де побільше молодих людей, де видніше. Ну, я думаю, що розумні розуміють, що саме краще місце – це сцена. То сцени всі тебе бачать. От. Тому треба вміти себе подати, знати, де себе подати, знати, як себе подати. І скажу, дорога сестричка, за тебе ніхто тебе рекламувати не буде. Крім твоєї мами, от, ну, але це мало поможе. Тому ти повинна розуміти, що треба себе вміти подати. Треба себе вміти подати. Цукерочки всі купляють. Ви думаєте, по чому? Дивляться, що всередині, дивляться, яке воно зверху і так далі. А вже потім воно вже пізнається і так далі. Тому перше – це реклама. Реклама. Тому подай собі таку ціль. От, що мені треба раз в тиждень себе десь прорекламувати. От, чи раз в місяць. От, якщо ти хочеш вийти заміж. Реклама. Друге, як я вже зазначив, знай, де і як. Знай, де і як. Звичайно, це повинно бути все достойно, це все повинно бути в рамках християнства і так далі. І знаєте, ми читаємо у Слові Божому, ангел сказав Марії: радуйся благодатна. Радуйся благодатна. Ви знаєте, радій благодатна. Тому третє, треба бути благодатною і радісною. Це третє, це дуже глибокий духовний секрет. Потрібно бути благодатною і радісною. Я скажу вам так, сестри діляться всі незаміжні на дві категорії – благодатні і благовзятні. Тобто оце дві категорії. Одні, це слово сьогодні, воно означає, це старослов'янське слово, воно означає давати добро або ділитися добром. Тому частина сестер, вони люблять ділитися добром, вони люблять віддавати добро, вони добрі. А інші, вони люблять тільки брати все мені купляти, мені давати, мені всі винні, зі мною не привіталися, мене не замітили, мене не туди посадили, мені не те дали, мені не так сказали і так далі. Це благовзятні, їм всі винні. А благодатні, наоборот, вони всім винні, вони всім дають. І друге – це радість. Тебе повинна бути усмішка, в тебе повинна бути радість завжди. Знаєш, чесно скажу, сестри, повірте мені, що у братів і так цієї кислоти хватає в житті. І ще, щоб кисла жінка попала, ну це застрелиться. Ну повірте мені, ніхто не хоче цього, розумієте? Ти приходиш додому і тут, знаєте, тобі все от розказують, як все погано жити. От. Тому життя прекрасне і багато є дрібниць, тисячу є дрібниць, які можуть порадувати тебе. От. Тому будь благодатною, будь тою, хто дає добро, хто добра в серці, і будь радісною, і Бог благословить тебе, і Бог благословить тебе. Ви знаєте, дуже важливо, я пам'ятаю одну
одну історію з компанією Coca-Cola, з компанією Coca-Cola. Ви знаєте, жінка, вона повинна бути завжди мудрою. І компанія Coca-Cola, вони вирішили побудувати завод в одній з областей або штатів Мексики. І коли вони розробляли документацію і закупили землю, місцеві жителі навідріз сказали, ви ніколи не побудуєте тут Coca-Cola, тому що це дуже погане, оце поганий напій, ми його пити не будемо, ніхто не буде, ми його не дозволимо вам будувати. Знаєте, компанія Coca-Cola, я зараз чув сестер мудрості, компанія Coca-Cola вивчила ситуацію. І вони знали, що ці люди, які там живуть, там були всі язичники, і вони були дуже такі суєвірні. І вони всі вірили в духів. Вони все, що в них було, вони вірили в духів. І знаєте, що зробили Coca-Cola? Вони пустили такий слух серед тієї провінції, що коли ти п'єш Coca-Cola, іде відрижка, і з відрижкою духи погані виходять з тебе. І знаєте, вони пустили по BBC цю історію. І знаєте, пройшло небагато часу, люди зібралися і сказали всім, будемо будувати тут компанію Coca-Cola. І ось на сьогоднішній день, у той провінції, ніде в світі не п'ють стільки Coca-Cola, скільки п'ють в тій провінції. Вони пускають цю відрижку і виганяють злих духів. Так компанія Coca-Cola перемогла це своє вірство і так далі. Мудрістю, добротою. Хоч це приклад такий не зовсім, можливо, правильний, але я скажу вам так, дорогі сестри, на пролом в лоба ви ніколи нічого не рішите. Добротою, мудрістю. Послухайте, я скажу вам, сестри, нікому не кажіть, але чоловіки не настільки мудрі, щоб не можна було кругом них їх обкрутити три рази. Слухайте, ви можете за 3-4 заходи обкрутити любого чоловіка. Вони прямі, вони квадратні. Вони так прямо все. І так, але якщо будете в лоба, це як танк. В танк у лоб ніколи не переможеш. Послухайте, якщо ти зайдеш ззаді за танк, то танк ззаді можна підбити звичайним пістолетом. Вистрілити в бак, і він загориться. Просто звичайним пістолетом можна підбити танк. Но напряму ти будеш бити з гармати, ти будеш чого не бити, ти нічого не зробиш. Точно так само і з чоловіками. В лоб у лоб ти його не перепереш ніколи. Він впреться, але якщо ти будеш мудро, щоб там відрижка була, там то, сьо, там, і так далі, все буде нормально, все буде добре. Хай Бог благословить нас. Амінь, амінь. Третє питання. Ми подивимося. А як одружитися без жалю? От як одружитися без жалю? Це до кого це? Хто скаже? Це до братів вже. Давайте ми прочитаємо Матфія. Перший розділ, ми читаємо 18-й вірш. А народження Ісуса Христа відбулось так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип її, чоловік, будучи праведним, не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, ангел Господній з'явився йому в сні і сказав, Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачати в ній є від Духа Святого. І так, як одружитися без жалю. Перш за все, якщо ти хочеш, щоб твій шлюб був благословенний, запам'ятай, ти повинен бути праведним, так, як був праведним Йосип. Написано, Йосип, будучи мужем праведним. Ти повинен бути праведним до шлюбу і праведним в шлюбі. І тоді праведним. Сатана хоче, щоб він розпалює уяву, що якщо ти зблудиш до шлюбу, то ти попадеш в рай, ти попадеш в пекло. Ти не в рай попадеш. Тому будь праведним до шлюбу і будь праведний в шлюбі. Так, як був праведним Йосип. І ви знаєте, ми дивимося, от скажіть мені, а чи любив Йосип Марію? От хто скаже, чи десь написано, що Йосип любив Марію? Братя, сестри, ми читаємо тут, написано, і він
побачивши, що вона вагітна, не побажавши її ославити. Тобто настільки він любив її, що він порушив закон. Він настільки любив Марію, що він порушив закон і, написано, хотів таємно її відпустити, а їй потрібно було сключити з церкви. Розумієте? Так от Йосип, порушивши закон, захотів таємно її відпустити, настільки він любив Марію. Тому ми бачимо, що його любов була настільки величезною. Далі ангел каже, не бійся, прийми її вагітною. Він сказав, о, слава Богу, добре, прийму вагітною. Він настільки любив, йому треба було тільки підсказочка маленька, що він розумів, що це від Господа, він був праведним. І тому Бог показав нам, що Йосип був і праведним, і був люблящим. Він дуже любив Марію, дуже любив Марію. І третє ми бачимо, і так, це праведність. Якщо ти хочеш, слухай, якщо ти ведеш неправедне життя, не думай, що тобі попаде добра жінка. Благодатна не попадає Йосипу праведному. Благодатні попадають Йосипам. А тобі попаде благовзятна. Так, якщо ти неправедний. От. А Йосип був праведним, він був люблящим. І третє, що потрібно, це праведність, любов. І третє – це відкриття від Бога. Бог відкрив йому, Бог показав йому, прийми і одружися. Буквально ангел каже, одружися на Марії, це буде твоя дружина, і вона народить сина, назвеш його Ісусом, і ви будете жити, і будете благословені. Відкриття повинно бути. Знаєте, дуже часто я так підбираю слова. Знаєте, дуже часто відкриття мають сестри, але відкриття повинні мати браття. Тут хтось зрозумів мудрість. Мені скільки, коли мої хлопці були не женаті, скільки було пророцтв, підходили з пророцтвами до мене сестер, які говорили, що їм в сні Бог відкрив, там Бог відкрив, там відкрив, там Бог відкрив. Дорогі сестри, вам відкриття не потрібно. Вам потрібно бути доброю, благодатною. Вам треба виходити заміж за того, хто вас любить і хто праведний. А відкриття повинен мати чоловік. Йосип повинен мати відкриття. Він повинен мати, отримати це відкриття від Господа. А ти тільки підтвердження. Не путайте відкриття і підтвердження. Підтвердження в своєму серці. Якщо твоє серце підтверджує це Йосип, значить він благословенний, він буде твоїм чоловіком. Тому, дорогі брати, дорогі мої, послухайте, дуже важливо мати третє відкриття від Господа. Якщо ти хочеш, щоб тебе Бог вінчав, якщо ти хочеш, щоб твоє життя було благословене Богом, то треба і від Бога отримувати відкриття. А то так, я взяв собі, кого сам хотів, а потім, Боже, благослови. Що ж тобі Бог буде благословляти? Що? Куди його ліпити? Горбатого до стіни? Що його зліпиш? Уже одне таке, друге, сяке. Ти його нічого не зліпиш. Тому, якщо ти отримаєш відкриття від Бога, те, що Бог відкриє, то Бог і благословить. Амінь, браття і сестри. Що Бог відкриє, те Бог і благословить. Ви знаєте, я коли женився, перш за все, я, скажу вам так, звернув увагу на дуже прості речі. Я кажу вам точно так, як є. Перш за все, моя дружина майбутня, вона була доброю. Вона була доброю. Знаєте, чим вона займалася в церкві? Вона їздила і доглядала, я не знаю, чи зараз так і є в нашій церкві, які от інваліди з дитинства, лежачі, повністю лежачі. От яких треба, знаєте, вибачте мене, і мити, яких треба годувати, яких. І от такі люди, вони часто бувають в церкві, які не просто стали по старості лежачі, в яких є там діти чи там ще хтось, а є люди, в яких нікого немає. І, як правило, тоді, в той час, ці люди були на утриманні церкви. І от моя дружина займалася такими людьми. Вона любила доглядати тих людей. І я подумав, слухайте, скажу вам по секрету, вона не знає, я подумав, якщо вона доглядає таких хворих, то як щось там ратом зі мною, то я, так сказати, в нормальних руках, розумієте? Так скромно подумав, розумієте? Так скромно. От. Якщо вже так, то вже і тут, слухайте. А все може бути в житті. Дорогенький, все може бути. Ситуація не така проста, і життя не таке просте.
Тому, якщо хворий, який нічого не винен, вона доглядає, то мене точно догляне, то точно мені буде хорошою жінкою. Амен. Друге, я подивився, вона, хто б що не робив, вона завжди усміхалася, була веселою. Я подумав, слухай, а я був, знаєте, як був кулака. Я до років 25 ні разу не усміхнувся. Ні разу. Якби ви побачили, я хотів, потім думаю, не буду лякати вас. Якби я вам показав фотографію на вінчанні. Я отакий стояв, знаєте, як вроді би звіра загнали кудись. Знаєте, якогось десь, от десь зловили вовка в лісі і поставили. Це я таки на вінчанні стояв. Я ніколи не усміхався. Я був завжди якийсь настрополяний. От, але думаю, хоч вона буде сміхатися, якось легше буде на серці. От. І тому Бог показав мені це. Вона була доброю, вона усміхалася. І третє, я отримав відкриття. Я жив у свого брата і пішов в колодязь. Я вже розказував це не раз. Я набирав воду в колодязі, вже витягую відро вже до самої цієї колоди, знаєте, на якій ланцюг наматується. І явно чую голос, наче такий з колодязя, голос. Значить, бери за свою дружину. Бери сестру Ніну за свою дружину. І знаєте, мене рука відпустила, ця корба і це відро полетіло вниз. Я злякався, я не думав, мене не було ні, мене не було де жити, мене не було грошей не тільки на весілля, мене грошей не було на костюм, мене не було грошей не тільки на костюм, мене не було грошей на туфлі, мене не було грошей на носки. Ні на що не було. Але цей голос прозвучав, і знаєте, що я? Я послухав Господа. Я послухав. І ось мені часто кажуть, а як так вийшло? Я розказую, як. Я дивився, що була благодатна, що була радісна, по Слову Божому, як Марія була, і щоб було відкриття від Господа, щоб Бог підтвердив мені, бо я хотів, щоб Він мене вінчав. Да, через руки служителів, але щоб Він мене вінчав. Щоб Він мене благословив. Я хотів, щоб мої діти були благословені. Я хотів би, щоб мій рід був благословений. Тому я шукав від Нього благословіння. І Бог дав мені це благословіння. Алілуя, алілуя. Браті, давайте за мою дружину віддамо славу Богу. Я то не такий хороший, понімаєте? Я трошки другий, да. Я трошки другий. Тому. І так, четверте. А що робити безшлюбним? А що робити безшлюбним? Це можуть бути різні причини. Наприклад, чоловік помер, покинув, розлучилися, вдова, вдовець, багато інших питань. А що робити безшлюбним? Давайте прочитаємо, що Біблія нам говорить. Луки ми читаємо. Луки. І не то, що ну, ми кажемо про тих людей, які молоді, вони хочуть вийти заміж і скоро вийдуть заміж. Ми говоримо про тих людей, які розуміють десь глибоко в серці, що вони заміж чи женитися, у них це вже не вийде. Вони розуміють, що в якійсь мірі вони вже будуть самі. Що робити таким людям? 2.36, Луки, 2.36. І так читаємо слово Господнє. І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі, постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. І так, Біблія нам каже, що приблизно 62 роки вона була сама. Якщо в той час виходили заміж приблизно у 15 років, то мінімум 60 з лишнім років вона жила сама. Подумайте, 60 років вона жила сама. І от стоїть питання, а що робити таким людям? Браті і сестри, служи Господу за себе і за свою половинку.
яка чи була, чи померла, чи не було. Як, знаєте, яке старе гасло? За себе і за твого парня. Тобто служи за себе і за іншу половину. Як Біблія говорить про цю Анну, що вона день і ніч, вона прославляла Бога, вона всім нагадувала, що прийде викуплення для Єрусалима, прийде благословіння Господі. Служи з двойною силою, бо ти вільна. Бо людина, яка має, наприклад, чоловіка, чи чоловік має дружину, то вони, Біблія говорить, що вони повинні догоджувати чоловіку чи дружину. Вони не можуть на всю силу служити. А ти можеш служити на всю силу. Ти можеш служити з подвійною енергією. Ти можеш служити з подвійною силою. Ти можеш служити з подвійним помазанням і благословінням. І це радісно, і це благословенно. Я хочу сказати сьогодні дуже непросте і дуже глибоке слово. Браті і сестри, пам'ятай, що сім'я, вона тимчасова. Яка б вона не була доброю, прекрасною, благословеною, сім'я тимчасова, вічна тільки небесне. Вічна тільки небесне. Сім'я тимчасова. І рано чи пізно хтось перший покине, хтось другий, хтось третій у вічність відійде і так далі. Але все це тимчасове. Недавно мені на телефон приходить смс. Померла моя мама. І знаєте, я коли глянув на це смс, написав мені один чоловік, і я звернув увагу, що він написав слово «мама» з великої букви. І я подумав, Господи, рано чи пізно такі смс прийдуть і про нас. Когось раніше, когось пізніше. А я б дуже хотів би, щоб нас написали з великої букви. Щоб написали навіть не власне ім'я, а мій батько, мій брат, мій тато. І написали з великої букви. Так хотілося б, тому залишай слід на цій землі, щоб цей слід у вічності ти міг пожати в 100 разів. Твори добро, сій, благословляй, служи Господу. Тут на землі ми живемо, хто в сім'ї, хто без сім'ї. Ну все це тимчасове, це лише підготовка до вічного життя з Господом. До вічного життя з Господом. І так, п'яте питання, або просто утвердження. Які секрети щастя незалежно від шлюбу? А які секрети щастя незалежно від шлюбу? Ми з вами подивилися, як не розлучитися, як вийти заміж, як одружитися. Ми з вами подивилися, що робити безшлюбним. А зараз, а як бути щасливим незалежно від шлюбу? Читаємо Слово Боже. Євангеліє від Івана. Ми читаємо 10.10. Написано такі слова. Дуже знайомі слова, правда? Ми знаємо їх. Читаю другу половину. Христос сказав про себе, «Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали». У російському перекладі «Я прийшов, щоб імели життя і мали з збитком». Ось про що говорить нам Свята Біблія. Браті і сестри, я хотів би, щоб ми зрозуміли, зараз буде трошки глибини Господньої, зараз буде трошки глибини Слова Божого. Про це все три життя можна умовно розділити на 3 частини. Це життя, яке подарували нам батьки, або плотське наше життя. Це життя, яке дарує нам Христос на цій землі, і це життя вічне. Таких умовно 3 життя. Яке нам батьки подарили, яке дає нам Христос і життя вічне. І тут Христос, на мою думку, Він говорить про друге, про те життя, яке дає тобі Христос. І я хотів би сказати тобі одне глибоке відкриття. Прямо сьогодні. Послухай, для кожного з нас, хто прийшов до Господа, хто народився згори, хто прийняв свого Господа своїм Спасителем, Бог пропонує, крім того життя, яке ми отримали до батьків, Його унікальне життя конкретно для тебе. І твоє життя в Ісусі Христі неповторими.
воно абсолютно не подібне до когось іншого. І твоє життя в Ісусі Христі, воно справжнє, настільки благословенно, що важливо отримати і зрозуміти те життя, яке пропонує тобі Ісус Христос. Ви знаєте, що справжнє щастя, і коли ми кажемо, а як же бути щасливим? Справжнє щастя – це коли ти зрозумів життя, яке дарує тобі Христос. Це коли ти прийняв це життя. Воно може бути нелегким, воно може бути нестандартним. Не думайте, що життя – це тільки епіскоп, пастор чи ще хтось. Це може бути рядовий член церкви, це може бути мама, бабуся, але це життя в Ісусі Христі. Це життя, подароване Христом. І ось прожити життя, яке подароване Христом, це є найбільше щастя. Якщо ти проживеш те життя, зрозумієш його, яке дарує тобі Христос, то це і є найбільше щастя. Послухайте, скільки людей сьогодні хочуть прожити чуже життя. Скільки обмани сьогодні по телевізору. Вони шукають своїх кумирів, хочуть прожити життя подібне до свого кумира. Слухай, ти не зможеш прожити життя навіть своєї мами. Ти не зможеш прожити життя свого батька. Ти не зможеш прожити моє життя. Ти не зможеш прожити життя свого диякона чи свого пастора. Послухай, Бог приготовив тобі твоє власне, унікальне, благословенне і щасливе життя. Прийми його від Господа. Прийми його від Господа. І в достатку чи небагато грошей ти будеш завжди щасливий. Це і є глибочезний секрет щастя. Скільки християн, вони прийшли в церкву, вони так і не пізнали життя, яке їм хоче подарувати Христос. Вони так і не зрозуміли, по-другому можна сказати покликання, можна по-російськи призвання. Вони так і не зрозуміли того життя, яке хоче Христос подарувати. І я скажу, сама найбільша проблема, яка може бути трапитися в твоєму житті, це коли ти все життя намагався жити чужим життям. Коли ти все життя намагався бути кимсь, коли ти все життя думав, як скопіювати когось, у тебе є твоє власне, подароване тобі Христом, приготовлене тобі Христом. І Христос сказав, я прийшов для того, щоб дати життя, і я не міг зрозуміти, а що значить життя з надлишком, або по-російськи з збитком. І я зрозумів, оце і є секрет, коли накладається життя, дароване батьками, і життя Христове, яке дає Христос, тоді вийде надлишок. Тоді і вийде, цей надлишок називається щастя. Цей надлишок називається щастя. Не всі християни багаті, не всі здорові, не всі пастора, не всі мають машини, чи якісь там дома, чи автомобілі, чи ще що-небудь. Але всі, хто прийняв життя Христа, всі щасливі. Старенькі, молоді, багаті, бідні, здорові, не сильно здорові. Вони всі щасливі, бо вони прийняли життя, яке подарував їм Христос. Ким подарував їм Христос. І так, браті і сестри, ми скоро будемо ще один приклад, буквально розкажу, і ми будемо робити висновки, будемо мати молитву. Я подумав, а ким би я був би без Христа? Ось представте собі, я простий хлопець з Полісся, багатодітній сім'ї, де билися за хліб, де спали поперек ліжка, тому що повздовж не хватало місця. Ким би я став, якби не Христос? Вчитися не можна було, тому що були віруючі. Я, звичайно, все-таки поступив в технікум, закінчив. Мене направили начальником станції десь в Сибір, туди от подальше. Ну, був би я начальником станції. От, сидів би там, чекав би поїзда. Можливо, потім спився б. Може, розвівся б разів 5. Може, я не знаю, що було б зі мною, браття і сестри. Але Христос вийшов мені на зустріч і запропонував мені абсолютно своє життя. Браття і сестри, я не вибирав цього, знаєте, я не заслужив цього. Я нічим не відрізняюся від когось. Христос захотів подарувати мені таке життя. Моє. Неповторне. Воно нелегке. Але Він подарував мені. І пам'ятаєте, що
апостол навіть Павло сказав, що він пробіг цю дистанцію, він зберіг віру, він був щасливий. І я можу сказати, я не соромлюсь, мені 60 років, я скажу вам, брати і сестри, я прожив достойне життя. Чому? Бо воно Христове, бо воно з Христом, бо воно в Ісусі Христі. Алілуя. Знаєте, неважливо, чи були важкі моменти, були, але Христос завжди був рядом. Так, Христос завжди був рядом. І Христос завжди буде рядом з тобою, якщо ти приймеш Його індивідуальне життя. Скажу вам, на цій землі, крім спасіння, крім народження згори, хрещення Духом Святим, це, мабуть, слідуюче найбільше благословіння, яке ми можемо прийняти. Це життя, яке дарує нам Христос. Повністю підкоритися Його волі, повністю підкоритися Його планам, Його баченню і бути в Його руслі, і Господь благословить нас. Будь ласка, група прославлення, якщо можна, пройдіть, ми будемо мати вже зараз молитву. Я хотів би зараз зробити висновки або підсумки. Браті і сестри, я хочу сказати, перше, в якому б статусі ти не був, є в тебе сім'я, немає, ти молодий, старий, гарний, негарний, худий, товстий, красивий, некрасивий, багатий, бідний. Послухай, поважай людей, люби Господа і служи Йому. Поважай людей, люби Господа і служи Йому. Друге, що я хотів би сказати, ти унікальний, пам'ятай. Бог дарує тобі твоє унікальне життя, покликання і служіння. Проживи його достойно, з честю і радістю. Проживи це життя достойно, з честю і радістю. Знаєте, я завжди згадую мого батька, який ніколи не говорив зі мною, який ніколи не наставляв нас. Він був дуже мовчазним. Він практично не говорив з дітьми чи там ще з кимось. Він дуже був мовчазним. Але він відсидів стільки років в тюрмі, він три рази його водили на розстріл. І знаєте, я скільки його питав, він ніколи не жалкував, що він був в тюрмі. Я не міг зрозуміти. А він один раз мені сказав, Господь так захотів. Ти в тюрму ж не пішов, то я пішов проповідувати Євангеліє. Слухайте, він був щасливий навіть з тим, що він був у тюрмі, бо там він зміг проповідувати Євангеліє. Це було його життя в Ісусі Христі. Моє життя інше. Справжнє щастя – це пізнати себе в Ісусі Христі. І хочу зазначити ще одне простеньке, але глибоке відкриття. В якому статусі ти не був, пам'ятай, ми всі маємо шлюб в духовному значенні з Ісусом Христом. Ми є наречена Ісуса Христа. Тому не кажи, я бідна, нещасна, я самотня. Ти не самотня, в тебе є наречений. Ти не самотня, в тебе є Отець. Ти не самотня, у тебе є Господь, в тебе є Утішитель, в тебе є Наставник, Дух Святий, ти не самотня, в тебе є Господь. Ми зараз помолимося, поклонимося нашому Господу. Давайте ми встанемо. Якщо запитати одним реченням, пастора, чому ти говорив цю проповідь? Браття і сестри, щоб прийняти те, що Бог нам дає, і подякувати Його. Я просто вдячний Господу. Я вдячний Богу за те, що Він дарував мені кожного з вас. Я вдячний Господу за те, що Він дарував мені жити у Петрівському. Я дякую Богу за Вишневе. Я дякую Богу за Україну. Мене нікуди не тягне. Дайте мені зараз документи і віллу в Швейцарії. Я навіть на ці документи не подивлюся. Чого? Бо моє життя з Христом тут. Він мене тут призначив. Там я не буду щасливий. Я щасливий тут. Да, серед цих пробок, да, серед цієї влади, да, серед цієї корупції, серед цього шуму. Я тут щасливий з Господом. Це моє життя. Таке Господь мені призначив. Я радію, Господі. Давайте ми Його прославимо, поклонимося. Давайте довіримо Йому наше життя. Скажіть мені, чи є щось дорожче за життя? Правда, немає. Доручи Господу своє життя. Скажи, Господь, візьми його.
Візьми моє життя. Пам'ятаєте, що сказав Христос? А хто втратить душу, то що? Знайде її. Алілюя. Давайте поклонимося нашому Господу. Алілюя. Ти пастир мой, я ні в чому не буду нуждаться. Ти покоїш мене на злачних пажитях, к водам тихим водиш мене. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Так, Иисус. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Так, Иисус. Твой жест и твой посох успокоят меня. Зараз в когось є хвора шия, Бог ісцеляє вам шию. У вас були дуже болі великі, ви не могли добре повертати голову. Господь ісцеляє во ім'я Ісуса Христа. В когось є сильна така втома в тілі, дуже, і не можна знайти причину. Прямо зараз Господь Духом Своїм Святим вдихає вас силу свою. Ви прийміть силу. Прямо зараз по Слову Божому від дії апостолів 1:8 приймайте силу. І ви станете укріпшими, сильними і благословенними во ім'я Ісуса Христа. Також ситуація, яку Бог показує на роботі в одній людині, ситуація неоднозначна, вона пов'язана з гріхом, і цю людину втягують там гріх на роботі. Бог каже, відділися від гріха. Відділися від гріха, тому що Бог каже, він відділився. Відділися і ти разом з Господом. І не участвуй в гріху. Є людина, яка молиться,
і служить вірно Господу. І Бог каже, що в цьому році тобі запропонують вийти заміж, і ти будеш благословенний в Господі во ім'я Ісуса Христа. Також є пара, яка молиться за дитину, і Бог каже, що ви завагітнієте, ти будете мати дитину во ім'я Ісуса Христа. Господь показує ще одну ситуацію, що вдома дуже важко знаходитись. Одна жінка, вона дуже важко знаходиться вдома, дуже великі там конфлікти. І Бог каже, віддайся мої руки, стань благодатною і радісною, і скоро ситуація повністю зміниться. Ти побачиш рішення від Ісуса Христа. Алілюя. Дякую тобі, Господи Бог. Дякую тобі, Ісус. Один з деяконів стоїть зараз і молиться, каже, моє служіння не росте, воно, мабуть, я не на своєму місці. І Бог каже, возревно, як Єзекія, який відвернувся до стіни і заплакав, і коли ти заплачеш за своїх овечок, Бог почує тебе, і в твоїй домашній буде пробудження. Во ім'я Ісуса. Господь, спасіба тобі. Спасіба тобі, Господі, Бог мій. Алілюя тобі. Господь, я благословляю сьогодні кожну сім'ю. Я благословляю всіх чоловіків, всіх дружин. Я благословляю дітей. Я благословляю внуків. Я благословляю всіх, хто в статусі дідусів і бабусь. Я благословляю, Господь, всіх вдовиць, всіх вдовців, Господь. Я благословляю всіх, хто не замужем, хто ще молоді. Я, Господь, благословляю тих, хто залишилися по тій чи іншій причинам самі. Я їх благословляю во ім'я Ісуса Христа. Господі Бог мій, я благословляю всіх служителів. І я сьогодні провозглашаю, прийми життя Ісуса Христа, який дає тобі, і стань щасливим у Господі, там, де ти є, унікальним, неподібним ні на кого, не чиясь копія, а унікальне дитя Боже в Ісусі Христі, викуплене Христом. І хай благодать Господня наповнює нас. Я благословляю вас во ім'я Ісуса Христа, і всі скажемо амінь. І давайте велику славу нашому Господу віддамо. З миром Божим будьте благословенним. Господь да буде з нами. Спасибо, група прославлення. Дякую.